Конфлікт між учнем 8 класу та вчителькою фізики зав'язався ще з початку навчального року. Коментувати ситуацію журналістам вчителька відмовилась. Директорка навчального закладу Таміла Соболик каже, хлопець вже перебував на внутрішньому шкільному обліку із проблемами з поведінкою. До мене звернувся вчитель 5 лютого, конкретно до мене, із зверненням. Безпосереднім і зазначенням фактів і обставин. Дозволяв собі дуже багато, учень запізнювався на урок, дозволив собі раніше вийти на урок. Ті факти, що дозволяє сьогодні молодий підліток, він вживав нецензурні слова, міг включити гучну музику на уроці. Зі слів вчителя. Звернень від батьків, вчителя чи керівника навчального закладу до Нітішинського управління освіти не надходили, розповідає головний спеціаліст Євгенія Мечківська. Каже, згідно з оновленим законодавством, цькування у навчальних закладах контролюється на законодавчому рівні. Якщо такі випадки є, школа сама створює комісію, розглядає денну комісію. Якщо це є виявлено, що це дійсно булінг, звертається до ювенальної поліції. У нас у березні місяці планується засідання колегії управління освіти. І одним з питань, яке ми будемо розглядати, протидія булінгу в закладах освіти міста. Таміла Соболик додає, у школі створили комісію по розгляду випадку булінгу. В комісію ми включили безперечно представників психологічної служби, класного керівника, вчителів вищої кваліфікаційної категорії, батьків запрошували, але мама відмовилася. Я, як керівник, керуючись тими важелями, які дані мені, повідомила про випадок в Національну поліцію України міста Нетішин. Звернулася з клопотанням відповідним, щоб розглянули, чи підмають такі місця факти, безперечно, їх правове поле більше. Постанова від ювенальної поліції по справі булінгу до Нетішинського міського суду надійшла вперше, розповідає суддя-спікер Богдан Базарник. Каже, подібних постанов у судді на даний момент немає. Головуюча суддя Гавриленко Оксана Миколаївна, яка є суддя нашого суду, винесла постанову, розглянувши дану справу, відповідно до якої матір особи, відносно якої розглядалося адміністративне правопорушення, відносно якого було складено протокол, було винесено штраф. Даний штраф було накладено в розмірі 850 гривень. Мама школяра коментувала. Ати ситуацію відмовляється. Класний керівник Наталя Козак не на камеру коментує, що проблеми з поведінкою в учня були ще з молодшої школи. Каже, батьки на зауваження школи реагують. Для вирішення проблеми розробили корекційну програму, розповідає практичний психолог у загальноосвітній школі номер 1 Катерина Панкіна. Каже, хлопець на зауваження поки не реагує. Все воно, мабуть, збігається в одну точку, що дитина веде себе так демонстративно. Вона пробує завоювати лідерську якусь позицію, лідерську позицію і таким чином самостверджується. Будемо спілкуватися, будемо працювати, будуть різноманітні заходи проводитися, бесіди, консультації із батьками, з вчителями і з цим учням. Постанова суду поки не набрала законної сили, додає Богдан Базарник. Мама школяра може оскаржити вирок протягом 10 днів. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр.